іншої конструкції в парламенті, яка є на сьогоднішній день, я не бачу. Чому? Тому що фракція блоку Петра Порошенка, фракція Народного фронту та інші фракції коаліції – це єдина можлива конструкція в сьогоднішньому парламенті. Я вважаю, що треба бути відповідальним перед країною. Коаліція повинна брати на себе відповідальність. Вона повинна вирішувати проблеми країни, а не ховатися від них. Я не бачу іншої моделі формування коаліції для того, щоб обрати іншого прем'єра. Що стосується бажання чи небажання когось посісти місце прем'єр-міністра, це ніяк не впливає на те, що ми будемо робити. Дуже легко робити гучні звинувачення. Робити конкретну справу набагато тяжче. Сформувати іншу коаліцію, чим та, яка на сьогоднішній день є, її, значить, треба буде формувати з представниками партії регіонів бувшими. Я не бачу це. Ну, так для мене зовсім на сьогоднішній день нереально. І саме найгірше питання, навіщо це робити? Є команда президента, є команда прем'єр-міністра. Всі чітко розуміють, що потрібно для країни. Всі чітко розуміють, в якому скрутному становищі ми на сьогоднішній день знаходимося. Треба працювати, а не сваритися і не розвалювати те, що на сьогоднішній день є.